Понад 300 сторінок практичних порад лікарів, психологів та членів сімей, 60 реальних історій тих, у кого все вже позаду, 140 волонтерів та авторів, 700 інвесторів, 1000 копій благодійного тиражу. Це все про видання, зовсім не страшна книга про життя, смерть та все, що поміж ними, яку презентували в Ужгороді. Ми зібрали дуже багато різних підказок і рекомендацій, і я подумала, що це може облегшити життя дуже багатьом людям, і тому вирішила написати цю книгу для того, щоб дати хоча б якийсь компас, щоб вони могли орієнтуватися, що можна робити в умовах, коли в країні взагалі не існує практичної інфраструктури паліативного догляду. Тобто те, що у вас є мобільна бригада в Ужгороді, це велика рідкість для країни і велика розкіш. Авторка Анастасія Леухіна, киянка, викладачка столичної школи економіки, громадська активістка, почала роботу над книгою 6 років тому. Жінка пережила 4 випадки смерті у своїй сім'ї. Її мати останні 15 років потребує паліативної допомоги. Свій досвід перенесла на папір, зібрала корисні поради, аби дати пацієнтам і їхнім сім'ям можливість впоратись зі стресовими ситуаціями, коли рідна людина невиліковно хвора або помирає. Насправді я прожила декілька смертей вдома. В мене перша дитина померла, коли я цього абсолютно не очікувала, мені було 24, я взагалі не знала, куди з цим бігти і що робити взагалі з втратою. І в нас немає культури проживання втрати і допомоги. Потім в мене захворіла бабуся, і бабуся просто видали з пакуночком речей випискою, і ми теж взагалі не знали, що робити. І ця розгубленість, яка є у багатьох людей, тому що, в принципі, в країні приблизно 1,5 мільйона є паліативних хворих, і мало хто знає, що з ними робити і як. Авторка каже, книга про життя після поганих новин із лікарні, про невиліковні або пожиттєві діагнози, коли хворому та його близьким потрібна підтримка. Про те, як жити з цим до останньої миті гідно, без страждань, в любові. Ця книга важлива не лише Закарпаття, а всім лікарям, пацієнтам і родинам, які той чи інший спосіб стикаються з такими проблемами. Ми дуже боїмося говорити про життя, про смерть, про хвороби. І це залишилося ще стигма з радянських часів, що ми всі хороші, красиві і здорові. Людина, коли отримує діагноз, і його родина, вони в шоці, вони не знають, що робити. Ця книга допоможе їм, допоможе лікарям, як правильно спілкуватися з такими пацієнтами і їх родинами. І важливо те, що пацієнт має сам знати, яка в нього хвороба, він має сам вирішувати, як йому лікуватися, яким методом, як він хоче прожити останній період свого життя. Ніхто краще, ніж як медики, не знають про страждання, переживання, про життя, про перебіг захворювання і у крайніх випадках про смерть пацієнтів. А особливо, коли це стосується рідних, близьких. Ще раз вам велика шана і подяка від мене особисто, від всіх жителів міста, особливо від тих, кого це торкнулося, тому що ваша робота є дійсно неоціненна. Книгу презентували, крім Ужгорода, також у Львові та Івано-Франківську. Частина коштів від продажу піде на видання копій, що безкоштовно передадуть лікарням та госпісам країни.